по рукам, що пахнуть хлібом. Знаходимося ми в господарстві нашому Технополягро. На даній локації ми хочемо показати вам, як ми готуємося до посіву ріпаку, готуємо бактерію у себе в господарстві. І після чого ми її вносимо на наші поля для того, щоб пришвидшити процес мінералізації і щоб повищити більшу кількість мікробактерій, біоти в ґрунті. Ну, можемо показати, як воно виглядає. Це все діло. Зараз вам. Зараз Вадим Валентинович скаже. Да. Покажемо, як виглядає, покажемо, що ми робимо. Ми додаємо до бактерії і КАС. Да, 20... КАС, селітра, карбамід. Все, що є. Да, 25 азоту, амідно-амонійна нітратна форма і 5 сірки. Пробуємо замінити сульфат амонію. Чого пробуємо замінити сульфат амонію? Бо сьогодні нема опадів, сьогодні нема вологи. Ми для себе прийняли таке рішення, то що сульфат амонія кристалізоване добриво, чи як його правильно назвати, ну, скажімо, яке добриво, сульфат амонія? Ну, гранулірована, бо є кристалічна, є гранулірована, різна є. Йому треба волога для того, щоб воно перейшло в діючу речовину. Нужно розтати, перейти в ДВшку. Того ми працюємо касом, працюємо бактерією. Сьогодні ми ділимося своїм досвідом. Не можу сказати вам і уточняти, і рекомендувати, хорошо чи плохо. Ми це робимо перший рік. Зараз покажемо бактерію, зараз покажемо всю процедуру чи процес наш. Покажемо, сьогодні у нас останній дощ був 7-8 липня, да? 10 міліметрів. Но сьогодні ми вже почали посів ріпака. Покажемо свою стерню, покажемо, яка є волога. Ну, якби таке познавательне відео і поділитися тими роботами, які ми зараз проводимо. Можемо показати, тут у нас одна бочка, де ми вже, ну, вона вже стоїть декілька тижнів, вже броди, тут бактерія працює вже, а цю ми заложили на минулому тижні, тобто вона ще геть свіжа. Ну, пахне вона дуже прекрасно, можемо, ну, колір її, по кольору. Да. Кажу, що, оп, тут таке ми вже собі зробили. Фільтр маленький, так. Да. Тобто, ну, тобто, вигляді вона так, так? Да? Да. Кольор. Ці бактерії є азот, ці бактерії є другі домішки, ці бактерії є, ну, кажемо, в цьому розчині, так? Да? Да, є ще друга бактерія. Живі організми тут, які працюють на... Ми сюди кидаємо декілька тюків, щоб їм було чим харчуватися. Ну і потім виміряємо pH, да, коли доходить до нейтрального, що бактерія вже там, скажімо, не споживає, не їсть, ми виносимо на поле. Щоб вона була голодна. Процес виглядить десь приблизно так, як в анекдоті. Знаєте, чого півень ганяє за куркою? Якщо нічого не вийде, то хоча б зігріється. Це в нас так з бактерією. Поки ми не знаємо, поки показуємо, поки вносимо на поля, покажемо далі. Зараз знімемо, як воно там броження. Тут у нас і така, сказав Орис, локація. Да, ну це для бактерій. Вибрали саме таке віддалене місце, що воно дуже має такий несприятливий запах. Тому зараз вилізе наш юний оператор, покаже вам, як вона бродить. І далі поїдемо на поле, показувати поля. Переїхали на поле. Поле після ячменя. Тут ми працювали касом, бактерія. Бактерія зробили раундапом, що бачимо, гліфосатом, що немає тут падавиці. Ну, десь зустрічається, але це свіжі. Зараз ми сівалку буде сіяти, то вона його прибере. Що ми тут ще давали?
Ну, бактерія це, що основне, і КАС працювали. І тобто, після цього одразу все йде посів. Можемо побачити, як виглядає сам посів. Тобто тут розрих, рядок іде розрихлений воно. І насіння все лежить десь тут. Всі знаємо, що це ріпак, що його треба ще спочатку знайти. Зараз спробуємо. Волога є. Волога є, все бачимо, що вона дістає з нижніх шарів ґрунту вологу. Тобто, ну і в принципі вона тут, ось у нас і ми бачимо зверху мульча, тут працювала у нас вольта, ось зверху мульча, а знизу на глибині там уже 3 см є волога. Ось. 3-4. Ну так, да, є. Хотілося, ну є. Є. Її повинно хватити для проростання насіння. Зараз найду. І посів ми даємо, що доброго яра, да, 8, 24, 12. Ще ми встановили насівалку жидкі, тобто аплікатор, ну не аплікатор, а поставили, щоб носити жидкі удобрення. Да. Тобто сьогодні лімітуючий фактор у нашій технології, а всій Україні сьогодні волога. То ми питаємося на глибину положити сипучі, сухі мінеральні добрива, а верхній слой, цей 3-4 см, ми даємо жидкі. Стартові жидкі удобрення. Самі колотимо. Так, да, розбавляємо, купили мікроудобрення, 64 фосфора, 32 калія. Добавляємо 5 літрів каса, обратно сіркою, вже, сіркою це да. 25, 5. Да. Да. І даємо інсектицид. Так, ну, да. Тобто, хоч ріпак протравлений, сіємо ми зараз тут що? Які? Це Раджіті, це Трезо. Трезо ми тут сіємо. Ми купили цей рік скільки, яких ріпаків? Є у нас, ну, основна кількість це Раджіті, Трезо і Банзана, є Монсанто, є Лємки, ну, тобто всіх таких кращих повибирали, дали там нам на сайт Байсайді ще хлопці свої ріпаки, ну, то вже таке. Плюс я тебе нагрузив сортами, так? Да? Так, да, є сорти, ті, що сьогодні хороші, будемо... показали в цьому році себе доволі непогано, і ми теж їх висіємо в своєму господарстві. Що хочеться сказати, сьогодні всі в активному пошуку, сьогодні трагедія відбувається на полях України, я би сказав, в різних регіонах. Одеса самий великий, ну, сама велика область, перша почала согнути і показувати, що може бути яка сьогодні перспектива в сільському господарстві. Тобто Орест тут займається, я зараз в активних поїздках, да, катаюся по областях України, що наша компанія, маленьку нашу компанію, в групу входить 5 підприємств. Ми вирощуємо, тобто займаємося сільхозпродукцією, вирощуємо, ми виробляємо сільхозтехніку, ми переробляємо сільхозпродукцію, також надаємо послуги. Вопрос такий, що сьогодні ми катаємося по всій Україні, по регіонах, дивимося за технологіями, дивимося, як розвиваються одні чи другі господарства, одні чи другі регіони, бо сьогодні 50 кілометрів в одній області вже грають, скажімо, грають важливу роль в різному регіоні, області, в селі, та в одному селі справа зліва річки вже різні області. Сьогодні ми показуємо посів. Я вам так хочу сказати, що по цій технології стріптіл, протіл, кожен виробник, підприємство, фірма називає по-своєму цю технологію. Знаєте, як би вона не називалася, сьогодні по такій технології працюють Клайдон, Хорш, Мзурі, Ковальський, якщо я не ошибаюсь. Ну, Беднар сьогодні, Амазон сьогодні почав презентувати технологію прямого посіву, технологію без обробітку. Ми як постійно в пошуку, теж над цим працюємо, що нам представить, як подивитися. Але я хочу зауважити, що при покупці сівалки не рішає вам питання чи не рішає вам проблему.
Для того, щоб вийшло виростити врожай, посіяти, отримати сходи, спочатку треба вирости його в голові. Ви повинні розуміти від уборки ячменя, що ви послідовно будете робити. Сьогодні зайшов комбайн, як він розлажує солому. Що ви будете робити після комбайна? Ви знаєте, є такий народний анекдот, що підходить начальник железної дороги і просить ад'ютанта в 5 ранку розбудити його на поїзд. Ад'ютант ліг спати, просинається 6 часов ранку. Забігає до начальника железної дороги і кричить: «Вставайте, вставайте, товариш начальник, бо поїзд уже пішов». Отак і робота соломи. Якщо ви зібрали, а через тиждень, через два, через три, через п'ять днів збираєтесь щось робити з пожнивними рештками, то я вам одразу гарантую, ділюся опитом. Скажи, Орест, ти не мовчи, щось скажи. Та я ще не можу вас збивати з місця. Одразу після комбайна не будете працювати з пожнивними рештками, тому що навіть інтернет і той обманює. У нас сьогодні стояв на п'ятницю дощ. Ми ждали його, щоб батька з плена. Уже я розумію, що його не буде. Сьогодні ми 29 липня. Чого ми сьогодні почали посівну? Що я розумію, що сьогодні це на 3-4 см волога є. Тобто ми бачимо пожнивні рештки соняшника, соломи. Тобто при правильному обробітку ми достигли отакої мульчі. Да? Далі показуємо ще раз, ще раз. Волога є. Якщо, коли ми вбрали ячмінь? 28-го, да? 28 червня. Сьогодні в нас 29 липня. Тобто пройшов місяць. Звісно, до цього були грозові опади. Було 10 мм, да, десь. Півтора, там на тому полі більше, на цьому менше. Чого сьогодні сіємо? Бо не розуміємо, чи далі будуть опади. Посіємо, звичайно, будемо далі показувати. Я так розумію, сьогодні бачу і дуже хочеться мені отримати сходи. А далі підуть тумани, роси, конденсати. Щось десь де птичка. Якось, да, десь птичка пролітає, теж стала якусь вологу. Якось ми будемо тут ловити. Ну, головне в ріпаку номер один – отримати сходи. Звісно, зазвичай всі кажуть, що війти ріпак в зиму должен 3 восьмерки, да? Да, 8 листків, 8 сантиметрів шийка. Да. Ну, кажуть, більше, ніж рубль, 5 копійок. Ну, 8 сантиметрів, вже було б хорошо. І 8 сантиметрів длина корня, ну замало щось. Лідейки дома, дай, бо я так показую, ну тут. 10. А, ні, ну то 10. Нормально. Якщо такий корінь буде в зиму. 8 мм, мабуть, корінь має. Да? Та, ну, не, не, 8... не корінь, а це товщина. Так, да, товщина, бо 8 це такої не буває. Хотілося, звісно. Як дерево, да? Як баобаб. Якщо у нас, звісно, ну не якщо вийде, бо ми дуже хочемо, да? Да? Нам треба. Нам треба. Сьогодні ми показуємо цю технологію, показуємо, що зробили, ділимося, як сіємо, і далі працюємо тільки над тим, як зберегти пожнивні рештки. Ми обов'язково вам виложимо аналізи, які ми провели. Ми поробили по тих полях, які сьогодні після ріпаків і після зернових культур аналіз ґрунту. Зазвичай, я так хочу сказати, що я не, ну, как би, не рекламірую, що треба робити. Ми в себе в господарстві без нього сьогодні не розуміємо. Нічого. Часто я в відео казав, що наше незнання не можна компенсувати кількістю удобрення. Да? Ми вам покажемо свої аналізи ґрунту, скільки ми дали удобрення. Сьогодні ми будемо робити протилежний бік. Сьогодні нам треба, які ви знаєте сьогодні, удобрення і солі, вони всі в нас перевищують. Тобто фосфор, калій, магній, бор, цинк, мідь, желізо. Азотні удобрення теж перевищають. Тобто сьогодні нам треба
вже робити в обратну сторону. Тобто подивимося, понятно, що в дальнейшем там будемо працювати тільки вапняковий селітри. Далі будемо дивитися, що ми там будемо підбирати, да? Що ми будемо підбирати. Добре, я не знаю. Ну ті, які для нас треба, щоб міку. Да. Ну, органіку, да. Щоб нарощувати на ґрунті, тому що. Карбомат, карбонат кальцію. Да. Ну, тобто ми сьогодні читаємо. Сьогодні ми будемо дивитися, як нам в обратну сторону тепер ходити. Бо свого незнання накріпили хорошо. Грунт грає, не вопрос. Дождя нема, засуха. Ну, зараз видно, що великої грудки нема. Да, тут прорихли, это. Саме більше над чим ми працювали, завжди працювали, щоб наростити гумус. Сьогодні по аналізам 5,6, саме мінімальний, 7,2 саме високий. Сьогодні ми розуміємо, для чого нам треба гумус. Бо гумінові кислоти що роблять? Працюють над солями, які ми даємо, мінеральними удобреннями, переводять їх для рослини в діючу речовину. Вроді би і гумус наростили. Тобто ми постійно працювали з касами, ми постійно працювали, наша задача на пожнивними рештами. Постійно їх перевезти, бо навіть тут на ячмені, тоні соломи, можемо сказати, да, що 5%, тобто 5 кг азоту, 2,5%, тобто 2,5 кг фосфора, 1% калія. Пише так книжка, пише так наука, досліди. Я це уточнять не можу, але чи ми більше працюємо на пожнивними рештками, тим більше в нас виходить вроді врожайність. Структура ґрунту міняється. Однозначно міняється. То ми будемо далі так рухатися в такому направленні, так? Да, ну хочеться сказати саме основне, то що. Ті люди, які зараз да, взяли собі ріпак, вже купили, підготовили добрива, вони ще, я думаю, ще ну, тиждень-два, вони ще сіяти не будуть, це точно, тому що ну, груду навернули дуже велику. Ну а ми працюємо по такій технології, сіємо, і зараз тепло є, волога в землі є, ну, будемо чекати сходи, сподіваємося, що в нас все вийде. Ну, як самі бачили на відео, що ну, ложимо в сиру землю. А ми зараз покажемо на сусідньому полі. Коло нашого господарства, як зорали під ріпак. Тобто, яку сьогодні положили грудку і думають, що це должен дощ йти 3 дні по 100 мм. Да. Не будемо казати, хто. Ми не будемо тикати пальцями. Просто покажемо. Я хочу сказати сьогодні, що всі шукають, всі в активному в такому поїзді шукають технології. Сьогодні кліматичні умови. Сьогодні рентабельність сільському господарству заставляє нас і всіх рухатися в пошуках рентабельності в сільському господарстві. Закінчилось то, колись було в якихось 2000-х годах, що положив гривню, три заробив, нема сьогодні далеко такого. І сьогодні ми розуміємо, що сьогодні не вернеться всерединка 40% рентабельність в сільському господарстві. Вроді би кажеться, що це багато. Ну ці 40% треба поділити на 12 місяців, бо 12 місяців світ, 12 місяців зарплата, 12 місяців податки, да, там 3-4 місяці в сільському господарстві не працюють. Ну я не думаю, що сьогодні так легко знайти фахівця, якого можна відправити на 3-4 місяці в відпуск, а потім пригласити, да, Орест? Ти ж хочеш зарплату кожен місяць. І на море хочу. Зимою. Бо літо не виходить. Да? В сільському господарстві трохи все по-другому. То я кажу, що як ми ділимося опитом. Будь ласка, пишіть коментарі, підписуйте, показуйте свої. Будемо, знаєте, кожен регіон по-своєму підбирає технології. Сьогодні не вийде технологія 3Z. Засіяв, забув, зібрав. Закінчилось. Що не буває. Кожен працює над своїм полем, кожен працює над своїм гектаром, кожен працює над своєю технологією. Ми показуємо, ділимося. Ви, будь ласка, показуйте, пишіть коментарі, щось будемо разом об'єднятися, шукати виход, що ніхто не розуміє, що буде на наступний рік. Така любима пословиця є в сільському господарстві. От на наступний рік
Ну, ми прошлий рік так говорили. Це трошки вийшло тепер по-другому. Ніхто не розуміє, що буде в наступному році. Що будемо працювати в сложився ситуації, так? Да, і хто там, хлопці, пишуть, от яка у вас технологія, я ж не буду вам розписувати в коментарях все. Дзвоніть нашим менеджерам, вони дадуть або номер телефона мій, і ви або подзвоните, я вам все розповім, завжди відкриті і для когось розповісти, подивитися, тільки плюс. Можете приїжджати в господарство, я вам з удовольствием приїду, в мене майже кожний день буває хтось, і їздимо по полям, розповідаємо свої технології. Ну, тобто, треба приїхати і побачити, пощупати руками. Бо... Ну, сьогодні, я вибачаю, що я перебив. Нічого. Я більше маю свободного, вроді, времени, да? Yeah. Я основний шпіон. Всі думають, що шпіон. Ну, я їжджу по господарствах, подивитися технології. Подивитися, які, хто приміняє агрегати. Вивчить, яка сьогодні більш ефективна сільгосптехніка, ну там почва обробітна, ну як хто йде до обробітку ґрунту. Ми сьогодні для того, щоб щось побачити і щось вийшло, скажімо, не одну тисячу кілометрів проїжджаємо за місяць. Там почули, там побачили. Тому готові поділитися тим, що вже насобирали за 3 роки, да? Да. Чи за 3 роки. Постійно путаюсь, український, руський, Кировоград, він взагалі весь суржик. От такий виходить язик. Трохи руського, трохи українського. Це все одно не по-дібецькому. Да, наш. Ну, запрошуємо, приїжджайте, будемо показувати, будемо розказувати. Що ми ще будемо робити? Та може хлопці прийдуть, хтось нас може чомусь навчити. Це однозначно. З кожного розговору ми щось вчимося. Да. Сьогодні... За 150 років не дійшли до совершенства обробітку ґрунту. Ну, мені кажеться, зараз наоборот, пішли наоборот його уніштаження. Якщо з того назад його якось питались наростити органічну масу, то зараз все йде на убиль. Сьогодні 29 липня. Да. Сім ріпак. Да. 10-го, 8-го знімемо відео, покажемо, що в нас вийшло. Да. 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 Дякую, пишіть, дзвоніть, заїжджайте. Приїжджайте, відповідайте, будемо вас чекати коментарів і ваших приїздів, як батька з плену. Приїжджайте.